А там потом земли туда, земли сюда, но это дело украинцев, да, в первую очередь. Там в Конституции второй язык русский, там, не знаю, да, это их дело. Если цена вопроса в чем? Но то, что вот перемирие, остановить стрельбу, это самое главное, на мой взгляд. Ну, от що він каже? Він каже, що територія сюди, територія не важлива. Чорт, це наша земля. Це важливо. Русский язик нам не потрібен як другий. Нам не потрібен. У нас можна розмовляти будь-якою мовою. Ми будемо користуватися, якщо нам потрібно, російською мовою. Хоча щось мені підказує, що дедалі менше, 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 тому що ця мова, вона вже асоціюється з мовою ворога. Ми будемо розмовляти англійською, ми будемо розмовляти вірменською, якою завгодно. І на івриті теж. Так. Але це не тобі визначати. Ти кажеш, що потрібно припинити стрілянину в будь-який спосіб, навіть шляхом там, того, що віддати території, піти на. До речі, Путін же ж, коли озвучував свої вимоги Ердогану, якраз про російську мову і про території, це ж була одні з його вимог, там, здається, 5 чи 6 вимог. Розумієте, так? От, тобто, наскільки він все ж таки все це ретранслює, і наскільки от все це, ну, майстерно вплітається в дискурс. Просто нас не надуриш, тому що у нас всередині вже вбудовані детектори оцієї маячні всієї. Просто ми це відкидаємо. А росіяни, навіть які зараз сповнені благих намірів, які там вішають собі українські стрічки і таке інше, зараз мастурбують колективно на цього Овсянникову і на інших. Неважливо. Зараз і Ернста ще героєм зроблять, да? Тобто чувак, який зробив вас худобою, він зараз через те, що він втік, він ще героєм стане політичним біженцем. Anyway. От. Ви зараз, вони от отримують таку от вишукану цю пропаганду, та? І починають думати, а дійсно ж, ведь главное, чтобы не гибли. Так. Чтобы не гибли. Ведь мы же братья, если так разобраться. Ведь главное это. Ну подумаешь, Херсонская область, ну подумаешь, Николаев. Ну подумаешь, ну хорошо, ну блин, слушайте, да прекратите Бога ради. Отдайте этот Львов Польше. Зачем вам это все? Отдайте все. Давайте поделим, сделаем так, как это было в 1939 году. И будем жить мирно, как братья. Бля, ненавиджу, блин. Ну, клас же. Ну что? Не, ну просто, не, ну они же так и размерковывают. Главное, чтобы пиздав был. Голубь мира, выбачте. Ну, я Ну так, пиздав. да, Так, да. Вот, главное, чтобы вот это вот было, вот все. Вот это вот главное. Ребятки, сядем, давайте на завалинку закурим махры. Махры. Махры, выпьем чайку, чифернем, вот, погутарим о мире. Идите нахер, блин. Правильно. Це наша земля, і вона залишиться нашою. І, до речі, я вам можу сказати, що я цілком адекватно зараз, сприймаючи всю цю ситуацію, впевнений, що пояс нашої безпеки буде десь пролягати в Білогородській, Воронезькій, Ростовській області тощо.